У пенсійному фонді Міжгірського району нам зізналися, така проблема і справді дуже актуальна, поза як більша частина населення працює чи то за кордоном, чи десь у межах країни, однак усі однаково неофіційно. У їхньому районі реально напрацювати 15 років стажу або ж для отримання середньої чи ж навіть вищої пенсії 30-35 років лише у навчальних закладах чи ж то у лікарнях. Проблема з тим, що у нас заробітчани дуже багато, у нас, ну, чесно кажучи, немає так стажу. Доводиться там допомагати, робити, направляти листи для підтвердження стажу роботи. Ну, стараємося для людей зробити все можливе. Жителі Міжгір'я також поділилися своїми думками стосовно наболілого питання. Важко зараз, бо де працювати, немає устроїтися на працевлаштування, і з цим зв'язана якраз проблема. Я пробив 40 років, малу пенсію маю. Нереально заробити такий пенсійний вік, тому що нема де робити. У пенсійному фонді нам розповіли, які документи необхідно зібрати, аби отримати пенсійну допомогу. Паспорт, оригінал, копія ідентифікаційного номеру, довідка про документи про місце проживання, посвідчення про сільський статус, довідка про заробітну плату. Мов, якщо особа бажає з 2000 року, з 1 квітня 2000 року, тоді не обов'язково цю довідку приносити. Документи про освіту, диплом, документи про військову службу, військовий квиток. Ну і інші документи, можуть бути якісь там надбавки, там заслужені, можливо, бути посвідчення. Ну, посвідчення там всякі різні можуть бути, і ну, трудова книжка, обов'язково трудова книжка. Є декілька видів пенсійних виплат. Це за віком, за інвалідністю і у зв'язку із втратою годувальника. У Міжгірському пенсійному фонді нам розповіли, як можна вийти із ситуації, якщо людина не має навіть 15 років стажу. Є таке у нас можливість, що якщо стажу нема, можливо, вони можуть заключити угоду, добровільне страхування, і стаж можуть, якби так, ну, сплатити, добровільно сплачувати, і то зарахують стаж роботу. Ну, то оформляють при податкову нашу, то туди звертаються, там оформляють договір, складають, заключають договір, сплачують добровільно, там можна кожен місяць сплачувати, кожен квартал, півроку, півріки, то якось, яка вже года буде заключена людину з органами податкової інспекції. За словами працівників фонду, у такому випадку потрібно сплатити близько 4 тисяч гривень за один рік. Загалом на обліку у Міжгірському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України Закарпатської області перебуває більше ніж 11,5 тисяч отримувачів пенсій. Середня виплата станом на 1 жовтня становила 1589 гривень, мінімальна ж 1130.